Шановні слухачі, упродовж наступної нашої розмови ми з вами розглянемо конкретні клінічні сценарії. Що таке клінічний сценарій у сфері профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини? Це конкретна клінічна ситуація, яка може виникнути у ВІЛ-інфікованої вагітної, роділлі або породіллі. І ми з вами розглянемо їх, який алгоритм дій спеціалістів під час того чи іншого клінічного сценарію перебігу вагітності у ВІЛ-інфікованої жінки. Переходимо до конкретного клінічного сценарію. Ви бачите, їх значна кількість. Я їх назву. І конкретно ми розглянемо алгоритм дій. Наприклад, ВІЛ-інфекція та супутня туберкульозна інфекція. Або припинення АРТ у період вагітності. Або ВІЛ-інфікована жінка отримувала АРТ до початку вагітності. Або ВІЛ-інфікована вагітна має попередній досвід антиретровірусної профілактики або терапії, проте на даний час АРТ з якихось причин не отримує. ВІЛ-інфіковані вагітні з коінфекцією вірусу гепатиту В або С, або втрата вірусологічної супресії під час вагітності і так далі. Ці всі клінічні сценарії, які зазначені у клінічному протоколі, вони оптимізовані до міжнародних стандартів. Перший клінічний сценарій – ВІЛ-інфікована жінка ніколи не отримувала АРТ. Які дії спеціалістів? Призначити комбіновану АРТ як профілактику передачі ВІЛ від матері до дитини, якомога раніше після встановлення ВІЛ-статусу, незалежно від кількості CD4 і вірусного навантаження, це абсолютно нова технологія, новий підхід, АРТ призначається пожиттєво та безперервно за умови поінформованої згоди і прихильності до лікування. Які схеми АРТ призначаються ВІЛ-інфікованим вагітним для попередження вертикальної трансмісії ВІЛ. Рекомендований режим є головним режимом, схема, детальна схема якого розписана в інфікованому протоколі. Є прийнятний режим, є альтернативний режим, які є, також мають повноцінне значення для ППМД, визначення CD4 та вірусного навантаження для забезпечення моніторингу показників з метою контролю вірусологічної супресії. Нагадую, що альтернативні прийнятні режими та режими другої та третьої лінії призначають за умови непереносимості або неефективності рекомендованого режиму основного з урахуванням протипоказань в період вагітності. І друге, звертаю вашу увагу, надзвичайно, увагу, щоб ви знали, що при виборі схеми АРТ для вагітних перевагу надавати комбінованим антиретровірусним препаратам з режимом, спрощеним режимом прийому препаратів із фіксованими дозами і мінімальною кількістю пігулок. Це надзвичайно важливо для ВІЛ-інфікованих вагітних, у яких вагітність накладає, ну, будемо таку говорити, додаткове навантаження на організм жінки. Наступний клінічний сценарій – ВІЛ-інфікована жінка отримувала АРТ до початку вагітності. Що спеціаліст здійснює в такому випадку? Проводить ініціальну оцінку ВІЛ-інфікованої вагітної, оцінює ефективність поточного режиму АРТ визначенням вірусного навантаження та визначає доцільність модифікації режиму. За умови вірусологічної ефективності, тобто вірусне навантаження менше 50 копій в 1 мл, продовжити поточний режим АРТ. А за умови вірусологічної неефективності скерувати вагітну до спеціалістів з АРТ у дорослих для оцінки ситуації і зміни схеми режиму АРТ. Клінічний сценарій. ВІЛ-інфікована вагітна має попередній досвід антиретровірусної профілактики або терапії, проте на даний час АРТ не отримує. Необхідно проаналізувати попередні режими профілактики для лікування та лікування, скерувати вагітну для визначення резистентності ВІЛ до антиретровірусних препаратів, звичайно, за умови можливості, і скерувати вагітну до спеціалістів з АРТ у дорослих для оцінки ситуації і вибору наступної схеми АРТ. Якщо відбулася втрата вірусологічної супресії під час вагітності, спеціалісти проаналізують поточний режим АРТ та попередні режими профілактики і лікування, оцінюють прихильність до АРТ
вагітної, скеровують вагітну до спеціаліста з АРТ у дорослих для оцінки ситуації і зміни режиму АРТ. Скерувати вагітну жінку для визначення резистентності ВІЛ до АРВ-препаратів при вірусному навантаженні більше 2000 копій в 1 мл за можливості. А при збереженні вірусного навантаження більше 50 копій в 1 мл своєчасно запланувати розродження такої жінки шляхом планового кесаревого розтину. За умови припинення АРТ в період вагітності здійснюється припинення прийому АРВ-препаратів у разі розвитку загрозливих життю вагітної станів. Усі препарати схеми відміняються одночасно. Відновлюється прийом АРТ за першої ж можливості максимально швидко. Клінічний сценарій, коли ВІЛ-інфіковані вагітницькою інфекцією вірусу гепатиту Б та С. Він дещо складніший і відрізняється від інших клінічних сценаріїв. Шановні слухачі, ви повинні бути уважними, коли діагностується ВІЛ-інфекція у вагітності, а також або вірус гепатиту Б, або вірус гепатиту С. Який алгоритм дій? Перше, проводиться профілактичне щеплення проти гепатиту Б. Які не щеплені проти вірусного гепатиту А, проводиться скринінг на вірусний гепатит А. За хронічного гепатиту Б, які не мають антитіл до вірусу гепатиту А та ніколи не були щеплені проти гепатиту А, проводиться їм щеплення проти вірусу гепатиту А. Скерувати ВІЛ-інфіковану вагітну з гепатитом Б або С на консультацію до спеціаліста з хронічних гепатитів в обов'язковому порядку. Всім вагітним з коінфекцією ВІЛ вірусу гепатиту Б призначити комбіновану АРТ у відповідності до клінічного протоколу. Оцінити печінкові трансамінази через 2 тижні, 4 тижні, а також після призначення АРТ і далі кожні 4 тижні упродовж вагітності. Забезпечити розродження вагітних у залежності від супресії ВІЛ та акушерської ситуації. Забезпечити розродження вагітних з коінфекцією ВІЛ та вірусу гепатиту С шляхом планового кесаревого розтину. Новонароджену упродовж 12 годин провести щеплення проти гепатиту Б і здійснити обстеження дитини. Шановні слухачі, за умови ВІЛ-інфекції за супутньої туберкульозної інфекції здійснюється скерування вагітної до лікаря-фтизіатра і АРТ за клінічним протоколом. Якщо ВІЛ-інфікована вагітна є споживачем наркотиків під час вагітності, то лікар-нарколог, до якої скерована ця ВІЛ-інфікована вагітна, надає медичну допомогу відповідно до чинних протоколів надання наркологічної допомоги. У випадку, якщо жінка отримує замісну підтримувальну терапію метадоном, потрібно оцінювати рівень його взаємодії з препаратами АРТ. Обов'язково запам'ятайте це. Утримуватись від призначення ефавіренсу. Рекомендований режим призначається, який зазначений в уніфікованому клінічному протоколі. Альтернативний режим АРТ у випадках побічних реакцій на препарати основного рекомендованого режиму. Альтернативний режим також призначається у разі анемії. Він також визначений, склад препаратів визначений у клінічному протоколі. Прийнятний режим АРТ у випадках тяжких диспепсичних проявів тривалої діареї або висипки. Як ви бачите, конкретні дані, завдання розписані для того, щоб алгоритм дій не порушувався і ефективність надання медичної допомоги ВІЛ-інфікованим вагітним, які є споживачами наркотиків, особливо для попередження синдрому відміни у новонародженого, для вас наведені в клінічному протоколі і на цьому слайді. Тактика при низькій прихильності ВІЛ-інфікованої вагітної до лікування – це надзвичайно сьогодні актуальне питання для України. Перше – продовжити або призначити АРТ. У разі виникнення блювоти вагітних необхідно змінити час прийому лікарських засобів. Як правило, вони приймаються на ніч. Заздалегідь призначити препарати, які зменшують нудоту або блювоту. Забезпечити моніторинг гепатотоксичності АРТ та вжити заходів для її усунення. Прийнятний режим.
При неперенесимості препаратів здійснюється переривання лікування. Слід прагнути до відновлення АРТ, як тільки це дозволить стан за умови підтримки прихильності пацієнтки. У разі наявності соціально-психологічних факторів низької прихильності до лікування необхідним є надання соціальної та психологічної підтримки. Шановні колеги, наведені вам клінічні сценарії коротко з переліченими заходами, які мають організувати спеціалісти спільно, лікар-акушер-гінеколог, спеціалісти центрів профілактики та боротьби зі СНІДом, спеціалісти центру довіра, спеціалісти з хронічних гепатитів, лікар-нарколог, якщо ця інтегрована медична допомога буде ефективною і виконається, як це зазначено в клінічному протоколі, вона буде більш ефективною. Зосереджую вашу увагу на тих випадках, коли надзвичайно низька прихильність у ВІЛ-інфікованих вагітних, де є окремий клінічний сценарій, як поступити в тому чи іншому випадку. Зосереджую також вашу увагу на клінічному сценарії, коли ВІЛ-інфікована вагітна є споживачем ін'єкційних наркотиків. Якщо це стало відомо із рівня сімейного лікаря, і якщо це відомо на всіх рівнях надання медичної допомоги, і своєчасно залучений лікар-нарколог, і медична допомога буде своєчасно організована такій ВІЛ-інфікованій вагітній, то ми зможемо досягти більш адаптованого стану ВІЛ-інфікованої вагітної, і ми зможемо досягти більш ефективного результату у профілактиці вертикальної трансмісії у ними народженої дитини. А також нагадую вам, що саме ці жінки, споживачі ін'єкційних наркотиків, найбільше, майже в кожному випадку відмовляються від своїх народжених дітей, оскільки для них вагітність була абсолютно непланованою, оскільки вони перебувають в стані неадаптованості. Вони не знають про наступлення вагітності, зачасту у них відсутність менструального циклу пов'язана з прийомом наркотиків. І коли відсутність менструального циклу, вони не знають, коли вони вагітніють. І вони майже не перебувають на обліку по вагітності. Тому зазначаю для вас, що звертайте увагу на велику значущість діагностики залежності від при психоактивних речовин у ВІЛ-інфікованих вагітних, в тому числі ін'єкційних наркотиків, на велике значення проведення анкетування ВІЛ-інфікованих вагітних для того, щоб ми змогли хоча б запідозрити залежність. Якщо ми не змогли цього зробити, ми можемо зробити це на наступних етапах. Якщо хоч маленька ймовірність підозри виникає, ми можемо навіть перевищити свої повноваження залученням лікаря-нарколога, якщо він визначить, що ВІЛ-інфікована вагітна не є залежною, це для нас буде дуже велике значення мати в ефективності попередженні ВІЛ у новонародженої дитини. Шановні слухачі, клінічні сценарії для вас надані для того, щоб ви могли їх застосувати у кожному конкретному випадку. І це є і на сьогодні інноваційною технологією, оскільки, ви пам'ятаєте, в минулому ми мали загальний підхід і загальну схему АРВ-профілактики до всіх ВІЛ-інфікованих вагітних. На сьогоднішній день враховані коінфекції з туберкульозом, з вірусом гепатиту Б, з вірусом гепатиту С, для того, щоб поліпшити стан ВІЛ-інфікованої вагітної, який вплине на кращий стан перебігу вагітності і попередження ВІЛ-інфекції у народженої ними дітей. Бажаю вам успіхів і дякую вам за увагу.